сьогодні в Європейському Союзі, в Брюсселі є для того, щоб не зупинити рух України до Європейського Союзу і щоб призупинити той процес, який сьогодні нав'язує нова українська влада Україні, це зворотній від європейської інтеграції рух. Іншими словами, складається враження, що рік тому Україна сіла в потяг, який іде в зворотньому напрямку від наших європейських прагнень і від наших європейських планів.